на час тривалого відключення електроенергії. Підготуй продукти, які довго зберігаються без холодильника. Тримай продукти з холодильника на балконі. За можливості, зроби достатні запаси гарячої води в термосах для приготування швидкої їжі. Підготуйся вже зараз. Переможемо темряву разом. Я здійсню подорож навколо світу за 80 днів. Звісно, є люди, народжені авантюристами, але інші далекі від цього. Найкращі з найкращих. У вас є ім'я? Паспарту, пане. Пані Фікс. У пана почалася морська хвороба. Це правда, що все місто знає про мій приїзд? Багато років тому Філес Фок помилився. Він вибрав обов'язок, хоча мав обрати кохання. Пане, ви так близько. Якщо я не встигну, пливіть без мене. Тримай його! Що ж, пригода починається. Прем'єра «Навколо світу» за 80 днів. З 2 січня о 21:00 на телеканалі «Дом». З давніх давен українська пісня допомагала нашому народу зізнаватись у коханні. Звідки в тебе і чори? З пісною ми святкували незалежність. З пісною перемагали. І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, не припиняють співати про те, що болить. На всіх чужинців тут чекає згуба. Співати про віру в перемогу. Хай не марить Путін, Бог відправить його в пекло, а точніше в Маріуполь. Та про незламність українського народу. І в укриттях ми будемо стояти, не знаючи страху. Це Музоборона з піснею до перемоги. Більше немає протиріч. Є один народ, який захищає свою землю. Більше немає країн першого, другого та третього світу. Є цивілізація, що дає відсіч агресору. Більше немає чужих міст і чужих дітей. Є батьківщина і батьки для кожного. Більше немає військових та цивільних. Є ми, загартовані у полум'ї. Ми згуртовані заради перемоги. Ми віримо в нашу боротьбу, віримо в нашу перемогу. Ми незламні. Українці співають у будь-які часи. Сумні і важкі, радісні і величні. В мене сльози на очах. Батько так навчав, гордий козача, лиш за правду піднімай меча. Найкращі, талановиті. Сучасні українські виконавці і співаки несуть до вас свою музику наживо і щиро. Ти маєш жити, жити в кадрі, від фонограму ти жити не зможеш. Живий концерт щонеділі о 21:00 на телеканалі «Дом».